І далі ви подивитеся, друзі, соціальне опитування від нашої колеги Наталочки Чинталян. Чи люблять українці море так само, як любимо його ми? Всесвітній день моря відзначається 27 вересня. Створили його в 1978 році під егідою ООН. Ми вирішили дізнатися в українців, наскільки вони люблять море і чи так часто приїздять до нього в гості. Коли останній раз відпочивала на море? Місяць тому. Я минулого року. Чому обираєте саме море? Чим воно так марить? Ну, хороший відпочинок і як... корисно для здоров'я. І моя сім'я старається вибирати, ну, типу, такий відпочинок, що можна було там, наприклад, і в гори сходити, і покупатися в водичці. То ми любимо так комбінувати, типу, активний і пасивний туризм. Коли останній раз відпочивала на море? 8 років назад. А чим так манить море? Ой, 2 роки, напевно, тому. Чому обираєте саме море? Чим манить? Просто заспокоює, як гарна медитація. Ну, дійсно, релакс – це певний вид релаксу, який не замінить ніякий інший вид відпочинку, абсолютно. Коли ще плануєте поїхати на море? Ой, якнайшвидше, бажа. Що зупиняє? Ну, зараз обмеження зв'язані з ковідом, в першу чергу. А в Україні? Ну, хочеться вже за кордон, в Україні вже. На всіх морях була, тому хочеться чогось нового. Ого, давно. 5 років тому. За що любите море? Ну, сонце, тепло, ну що, повітря. Нам вдалося зустріти українців, що справді здивували. Я ніколи не так. Жінка місяць тому, а я там відрядження був місяць тому. За що любите море? За яскраве сонце. Що відчуваєте? Який вплив море на вас? Сповнює енергію. Погода нас не балувала сонцем, але все ж таки ми зустріли людину, яка зізналася в коханні морю. Люблю за відчуття спокою біля моря, шум моря, релакс, медитації. Основна мета Всесвітнього дня моря – це привернути увагу жителів планети до того, який сильний збиток морям і океанам наносять переловля риби, зміни кліматичних умов та забруднення морського середовища. Наталія Чинталян, Кирил Шапар. Правда тут лайв. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, воно, як завжди, для вас було корисним та цікавим. І обіцяємо, що так буде і надалі. А мене звати Ангеліна Таран, і я прошу вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Українська традиція «А поговорити» не втрачає своєї актуальності, тому що приводів було більше. Переходимо на YouTube-канал, ставимо лайк, дивимося інтерв'ю і пишемо приємні коментарі.